Тернопільський пластун Юрій Роговик показує свою рушницю. Розповідає, купив її у 2018 році. Зараз, каже, зброї такого типу в тернопільських магазинах мало. Розкупили все – травматичне, мисливське, нарізну зброю. Тут ключове питання – мати дозвільні документи на те, щоб її можна було придбати. Це один із магазинів зброї, що на масиві «Дружба» у Тернополі. На полицях залишились 5 рушниць, які ще не придбали і не забронювали тернополяни, розповідає власниця магазину Тетяна Голинська. Перші 2 дні війни був повний аншлаг в магазині, розпродали всі набої, всю зброю, яка продається тільки по дозволах. Ситуація плачевна в тому плані, що не можемо завести товар. Заводи, ну от уявіть собі завод в Херсоні, як на сьогоднішній день з Херсону щось доставити. Тому в нас порожні прилавки. Ціни на зброю в магазині не піднімали, розповідає продавець-консультант Сергій Павленко. За його словами, тернополяни найчастіше купували зброю вартістю від 5 до 20 тисяч гривень. Щоб її придбати, потрібно прийти із паспортом та дозволом. Звичайна класична рушниця, вертикалка, сама проста в користуванні, яка може бути. Підводимо флажок, зламуємо рушницю, закладаємо 2 набої, закриваємо, запобіжник ставимо на запобіжник. Відповідно, один спусковий гачок від себе, перший нижній, тоді верхній, сюди переключаєте верхній і нижній. Спустили, робите постріл. Скільки дозволів на зброю отримали тернополяни за останні 10 днів, начальник Нацполіції області Олександр Богомол не розповідає. Каже, це військова таємниця. Сьогодні дозвільна система працює в посиленому режимі. Вони за сутку видають дозвіл у випадку наявності документів. Люди дуже швидко збирають документи, ми швидко їх розглядаємо, не місяць часу, за день. Звичайно, перевіряємо, щоб ці люди були не психічно хворі, не мали проблем з алкоголізмом чи з наркоманією, значить, ці люди були адекватні. Діана Ярошенко, Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.